так оптимістично налаштовані миколаївські газівники. Кажуть, початок опалювального сезону під загрозою, є відтік персоналу. Кваліфіковані фахівці залишають Миколаївгаз. Так, від початку року звільнилося 313 осіб. Причина – низький рівень оплати праці. Середня зарплата працівників в ПАТ «Миколаївгаз» становить 5805 гривень, що спонукає фахівців залишати газорозподільну компанію. На сьогодні дефіцит кадрів становить близько 10%, поки залишаються відкритими 318 вакансій. Работники, которые увольнялись с предприятия, и так как их не устраивал уровень заработной платы, были всегда. Но такого массового количества и такого большого оттока работников, как в данной сложившейся ситуации, на предприятии не было никогда. Поверьте мне, у меня опыт работы в Николаївгазі более 30 лет. При діючій ціні газу 6 гривень 96 копійок за один кубічний метр Миколаївгаз отримує лише 88 копійок з урахуванням податків, з яких 27 копійок – це витрати на оплату праці. Якщо людина заплатив 1 гривню, то 85 копійок виходять на кнуття газу. Всего лишь 12 копеек уходят Николаївгазу и 2 копейки, 1 копейка тариф на транспортировку магистральными газопроводами и на поставку газа. Зараз єдиним джерелом фінансування для ПАТ «Миколаївгаз», в тому числі і фонду оплати праці, є затверджений Національною комісією з регулювання енергетики та комунальних послуг тариф на розподіл природного газу. Однак ще з початку 2017 року не переглядався тариф газорозподільної компанії. Специалистов у нас просто не хватает, катастрофически не хватает. Для запуска отопительного сезона нам надо и обслужить сети, и обслужить ГРП, ШРП. Для этого надо не один человек и не два. Поэтому чем дольше мы находимся с таким тарифом, тим більш плачевну ситуацію приходять наші сеті. Профспілкова організація ПАТ «Миколаївгаз» вчергове звертається до установи та уряду з вимогою врахувати в тарифі на розподіл природного газу підвищення заробітних плат до рівня середнього по промисловості. У разі подальшого ігнорування таких звернень не виключено, що працівники галузі напередодні опалювального сезону змушені будуть вдатися до акцій протесту. Наталія Приходько, Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву».